Незламна країна, наш марафон, мовимо в ньому з першого дня Великої війни. Нагадаю, що питання нашим гостям можете ставити напряму. Робити це дуже легко. Заходите на YouTube-сторінку 5-го каналу. Там є чат під трансляцією. Пишете туди питання, я його зачитую в ефірі. Не забудьте також, будь ласка, підписатися, поставити вподобайки і прокоментувати наші відео. Будемо разом поширювати наш український контент. Інститут вивчення війни американський говорить про те, що Україна проводить обмежене тактичне відведення військ у Бахмуті. Йдеться про якісь точкові процеси. Не варто вважати, що місто облишають. І знову ж таки, я наголошую, що немає офіційної інформації від українських збройних сил про те, що хтось із Бахмута виходить. Ба більше, як повідомили в командуванні Східному, продовжується постачання всього необхідного до Бахмута. Лінія зв'язку є. Тим часом в Росії теж говорять про якийсь відхід від Бахмуту. Зараз будемо аналізувати всі події там. Вадим Денисенко, керівник Українського інституту майбутнього, з нами на зв'язку. Пане Вадиме, мої вітання вам. Вітаю вас. Пригожин, російський терорист, записав якесь відейко, опублікував його і почав розмірковувати про відхід із Бахмуту, падіння фронту до кордонів Російської Федерації, все іншого. Шантажує Кремль, чи як розуміти, чи очі замилює такими висловленнями? Ну, я думаю, що в принципі його єдиний, на кого він хоче що хоче Пригожин? Він хоче, щоб на його відео звернув увагу одна людина. Це Володимир Путін. Тобто, я так розумію, що він хоче отримати якісь особисті гарантії від Володимира Путіна. І таким способом він пробує добитися того, щоб все ж таки з ним переговорили, його почули, і далі він отримав би, будемо говорити так, путівку в будущее. Тобто він отримав би гарантії того, що з ним нічого не станеться, що він там довойовує, наприклад, в районі Бахмута, а далі він зосереджується виключно на Африці або ще на чомусь. І зараз я так розумію, що контакту цього немає. Я розумію, що він не може не знати, що в разі, якщо в нього нічого не вдасться зараз, якщо він не буде підтримувати інформаційний накал, на кому буде стояти не лише його політичне майбутнє, але й його фізичне майбутнє. Саме тому він і робить те, що він робить зараз. Особисті гарантії того, що просто його не приб'ють десь, правильно я зрозумів? Безпека? Безпека плюс збереження бізнесу, безумовно. Після Бахмуту, якщо все-таки до кінця розвалиться оця вагнерівська так звана ПВК, просто банда, яке майбутнє може чекати взагалі на ці структури? Тобто вони далі будуть просто заробляти гроші там в Африці, тероризуючи місцеве населення, як вони це робили? Чи вони можуть десь формувати якісь нові структури і десь на інших ділянках фронту тиснути? Чи там уже нема кому? Ні, ну якщо ми говоримо безпосередньо про Вагнер, у нього немає можливості зараз поповнювати свої ряди. У нього немає людей і нема звідки брати цих людей. Там недаремно все ж таки він на днях заявив про те, що він десь завербував якусь групу молодих людей, які погодилися бути в ЧВК Вагнер. Але, як він сказав, вони до Вагнера не доїхали, їх розподілили між іншими частинами Збройних сил Російської Федерації. Тому в даному випадку зараз йде повна зачистка, остаточна ще зачистка Вагнера. І я так розумію, що це питання просто місяця-двох, ми не розуміємо, в якій інтенсивності вони будуть воювати. Тому станом на зараз його ресурс людський не просто обмежений, а він вичерпався на цей момент. А так лякали ще кілька місяців тому, пригадуєте, яку істерику піднімали, що це в 100 разів жорстокіші, там, головорізи, ніж російська сама армія і все інше. Все стихло. Ну, ви знаєте, в принципі, її просто заборонили брати зеків. У нього був резерв, як мінімум, десь до 50 тисяч людей, він міг би взяти ще із тюрм. І до червня-липня він би ці 50 тисяч вивів би на фронт. Ага. Тому в даному випадку просто забрали базу, кормову базу для його розстрільних команд. А чого забрали? Ну, тому що з політичної точки зору його вирішили прибрати, бо він став занадто публічним, він почав грати в політику. І в якийсь момент було прийнято рішення з однієї сторони про знищення як такого ЧВК Вагнера на фронті і повне підпорядкування Збройним силам Російської Федерації. Тобто в даному випадку вони справді протягом останніх кількох місяців, з моменту, коли Суровікіна прибрали і Герасимов очолив так зване СВО,
Вони почали міняти структуру управління армією, і вони почали трошки по-іншому ставитись взагалі до того, як іде управління військами в Російській Федерації. Тобто особливо це не дало толку, але всі там ЧВК «Вагнер», всі підрозділи ДНР, ЛНР, вони всі стали, в принципі, їх всіх вганяють в єдине стойло. А ЧВК «Вагнер» просто знищують. Ну, тактика під Бахмутом, коли їх відправляють в рукопашку ледь не, а артилерії підтримки немає. Це і була, власне, утилізація цього підрозділу? Так, саме так вона йде, так. Росія не матиме ресурсів вести агресивну війну вже через 3 місяці, впевнені у головному управлінні розвідки України, Міністерство оборони України. Кирило Буданов про це каже. Здавалося б, логічно, ну, якщо людина не має грошей навести якісь певні дії, то вона їх припиняє. Але чи це у випадку Росії, навіть якщо ці гроші закінчуватимуться, чи вони можуть якимось чином відступати назад? Хоча ми бачимо, що вони зараз і стягують додаткові податки з бізнесу, і кажуть, самі собі ППО купуйте і все інше. Ну, дивіться, в принципі, по цьому року вже зараз можна з певним оптимізмом говорити про те, що дефіцит російського бюджету складе не прогнозовані 3 трильйони рублів, а приблизно 6-7 трильйонів рублів. І це різні експерти на цьому сходяться, в тому числі і наш прогноз Інституту майбутнього, що справді у них буде дефіцит бюджету в районі 6-7 трильйонів рублів. Весь фонд національного благосостояння, це, який залишився у них зараз, це приблизно 6,5 трильйонів рублів. Тому в даному випадку у них є ділема або повністю проїсти в цьому році фонд національного благосостояння, або починати емісувати, друкувати гроші, або ж робити певний мікс. Тому у них реально є, будуть, точніше, ну, у них є вже, але будуть достатньо серйозні проблеми із доповненням бюджету. Чи будуть вони тратити гроші на війну, я впевнений, що будуть. Тобто зменшувати трати зараз неможливо, ну просто щоб ви розуміли, що росіяни зараз витрачають в середньому 110-115 мільярдів рублів на день. Тобто, в принципі, такого рівня трат при падінні доходів від, тим більше при падінні доходів від нафти і газу, у них просто ніколи не було, ніколи в історії, в довітній історії Росії не було. Тому, очевидно, все ж таки проблеми з бюджетом будуть. Але чи припинити на фінансування війни, я думаю, що Путін цього не може собі дозволити. Просто не може собі дозволити. Я думаю, що вони залишать, в принципі, 3 статті, які будуть фінансуватися в бюджеті 100%. Це війна, це чиновники і силовики, і це пенсіонери. Тобто основа режиму. Тим часом в Росії знову бавовна. У Підмосков'ї на підстанційному коксогазовому заводі горів цех, бахало добряче. Я намагаюся тримати голову холодною і зрозуміти, чи варто пов'язувати, власне, такі інциденти часті з війною, чи все-таки там все настільки рухлять, що воно і раніше бахало і бухало на якихось заводах і все інше, ми просто не звертали увагу. Як ви гадаєте? Ну, відносно цього конкретного випадку, я, чесно кажучи, поки що не розумію, на всякому разі інформації, крім констатації факту, немає іншого, взагалі ніякої іншої. Але те, що були безпілотники в Підмосков'ї і в Коломні, і за 100 кілометрів від Москви біля однієї з газорозподільчих станцій, на жаль, він там не вибухнув, в принципі, це абсолютний факт. Тому наші безпілотники, тому, очевидно, все ж таки, безпілотники можуть долітати до Підмосков'я, так точно. І одні долітають вдало. Спецпідрозділ «Кракен» заявив про знищення вежі спостереження в Росії. Цей підрозділ є підпорядковується головному управлінню розвідки Міноборони. Вдарили по цій спостережній вежі дроном «Камікадзе». Вона називається автономна вежа спостереження «Гренадер», Брянська область. Наскільки я розумію, це зовсім десь близько біля кордону. Це який сигнал Росії? Ну, це сигнал того, що в принципі немає такої точки в Росії, в європейській частині Російської Федерації, куди де можна було б бути в безпеці. Оце от єдине, що про це можна говорити. Але як це використовує сам Кремль зараз? На свій лад, не на свій лад? Тому що ми знаємо, що вони там, наприклад, в чеченських війнах використовували терор мирного населення як привід, щоб окуповувати, тероризовувати саму Чечню, наприклад. Така мобілізація суспільства по-російськи. Нам не треба звертати увагу зараз на ці речі по одній простій причині. Тому що російське суспільство зараз знаходиться в абсолютній апатії. Тобто, якщо завтра буде оголошена мобілізація,
вони на неї підуть. Тобто нам ж, в принципі, задача на цей момент – це сіяти тривогу, тривогу і ще раз тривогу. Для того, щоб, в принципі, вони ховалися, для того, щоб вони старалися заховатися якомога далі в пісок і віддалилися від держави. Тобто рано чи пізно це все одно вистрілити, рано чи пізно у них схлопнеться історія. Путін дорівнює війна, війна дорівнює погіршення життя. Але зараз, ну, на жаль, ми повинні працювати, як в студентські часи казалося, на заліковку. Хочу не тільки про Росію поговорити, а, наприклад, ще й про Молдову. Цікава новина є. Європейський Союз готує місію для зміцнення сектора безпеки Молдови. Вона може запрацювати вже влітку. Поки що пишуть про це німецькі ЗМІ. Ми можемо очікувати, що йде певне підкріплення і очікує підкріплення Молдову в плані безпековому, в тому числі і зброєю. Є таке припущення зараз? Чи зарано про це говорити? Молдова має армію 1000 людей. Єдине підкріплення, яке може там, це обмін розвідданими, це допомога в питаннях розвідки і всього, що з цим пов'язано. Говорити про те, що зараз Молдова там дати зброю і в неї щось особливо вийде, ну, чесно кажучи, це із розряду міфічності. Але ну, вони ж оцінюють ризики все одно в самій Молдові і розуміють, що на них може чекати, якщо Україна не стоїть і все інше. Ви бачите зараз якісь потуги до того, щоб хоч якось змінювати цю свою політику нейтралітету, нейтральності, чи можна її по-різному називати? Є зміни от останніми хоча б місяцями? Ніяких змін немає. Я думаю, що вони просто посилюють питання внутрішньої безпеки. Мається на увазі поліція, знову ж таки, розвідка. В принципі, точніше, контррозвідувальні операції і так далі. Але говорити про те, що вони зараз будуть розбудовувати армію, ну, на це не треба взагалі на цей момент сподіватися. Нема політичної волі чи просто нема грошей? І ці гроші знайшлися. Немає, я думаю, що тут в даному випадку, я думаю, що немає політичної волі. Дякую вам дуже за відповіді, за те, що були з нами на зв'язку. Вадим Денисенко, керівник Українського інституту майбутнього. Говорили ми про справи закордонні українські, лінія фронту і, власне, цікаві відео, які публікують українські підрозділи зі знищення російських певних точок, як от вежа спостереження.